Зримовані рядки про минуле, сьогодення і майбутнє – це не два слова, які повторюються увесь трек, а цілі історії. Часом вони змушують серйозно замислитись над сенсом буття, щось зрозуміти і, можливо, навіть змінити. Саме в них можна почути правду і те, чого зазвичай не скажеш вголос. Далі у випуску – українські репери. Хлопці, які всупереч думці батьків, поглядам суспільства та іншим обставинам, живуть тим, що робить їх по-справжньому щасливими. Для мене реп – це щось більше, ніж музика. Це частина мого життя, без якої я не можу. Це коли душа співає. На цьому все. Тепер слухайте. Я в первый раз, поближе прижмись ко мне, как будто лишь мы одни здесь, нет ни души, все меркнет перед цветом твоих глаз. Я еще до встречи тебя видел во сне, так красиво вся в белом. Все говорят, как этот тип посмел пригласить королеву, я и сам ответ не знаю сейчас. Просто увидел и пропал, как будто нити между нами. Вдруг мне мира стало мало и в груди все поломало. Без единственной тебя подари мне этот танец. Ось так все і відбувається. Це студія. Тут я оживаю, тут я живу. Я тут справжній. Хоча я всюди намагаюся бути справжнім, я ніде не прикидаюся, чого я вам бажаю. Жити в кайф, насолоджуватися і робити те, що любите. Їга для вас. Каждая строка, каждое слово, не просит лоба-лоба, мы одни с тобой снова в центре полного танцпола. В этом мире мере рамок, мы честь, нет умеренного храме, мы здесь, на улице стихами, счастье лепим, кто такие, отвечаем, мы поэты. Вы хотите видеть мясо, мы честь, вы хотите просыпайтесь, мы здесь. Мене змушує прогресувати слово. Мені 15, пацан було, коли я вже вдома писав. Слова на біт, на резаві чув, чувак, невже це ти сам. І з того часу мій саунд розпочинає креснести. Були пусті кармани, пусті зали, галини тексти. І я став тим, ким я став. Хватав обоймі набоїв, я не в головній ролі вистає. Просто лишився собою, і тому така моя доля. Але я не долі, не доять мене, не ділять на долі. Не до, не після, не долі. К тому, що лоюк ніхто, як для твердолобих не вето. Ми висимо на білбордах, як на мотузках поети. Для мене реп не просто займає місця. Для мене це частина мого життя. Це частина мене. Моє тіло невісоме, я не виходжу із дома, гаю, вилітаю, будто самоліт. Ні, це не сон, а наяву, но я настільки високо, що даже не можу повірити в это. Боже, я не думал і не понимаю, як це, но все-таки там у мене растаял лед. На душі тепер уже не полюс, а долина, она дышит, она залита навеки светом. Этот свет, он будто солнце греет, ты моих петках нет. Я зелёный молот, светит этот дым у меня в сердце, у меня в сердце. Звуки музыки, это новый мир, ряды терций. Там обитают мои люди и мечта, и сердце. Мы хотели жить и поломали. Він іде від серця. Це про те, що в ньому сказано, про що не можна мовчати. Ті факти і ті почуття, які просто самі линуть назовні. Ця культура нарешті стала масовою. Навіть на М1 з'явилися номінації «Кращий хіп-хоп». Ну, що тут сказати? Навіть мої кліпи вже на М1. Значить, хіп-хоп слухають, реп слухають більше. Більше. Коли засипає город, засипаюсь я. Не важливо то, як строїть там. Я були не я. Безначально у засловій були я, моя лія. Молодіж. Мені здається, що сучасна молодь в Україні реп слухає набагато більше, ніж тоді, коли починали ми. Коли ми починали, це було на початку 2000-х. Ти йдеш по вулиці і одразу бачиш, хто слухає реп, а хто не слухає. Раніше це було ось так. Ми дуже часто згадуємо, тому що для нас це був золотий час. Ти йдеш і бачиш людину в широких штанях, і ти одразу просто до нього підходиш і кажеш: «Привіт, мене звуть Їга, а ти звідки?» Всі, ми дружили. Тому що раніше нас теж називали неформалами, і у нас теж були свої зустрічі або з гопниками, або зі скінами. Либо со скінами. Здрасте, всім, кому за щастя, услышать репчик на понятному языке і покачаться. Здрасте, у нас... Естественно, как ни крути, как бы... Звичайно, як не крути, як би
би з цим не сперечалися, але саме Баста і Центр привели хіп-хоп взагалі на пострадянський СНД-шний простір. Це зробили вони. Спочатку це були хлопці з групи «Кармен». В 90-х навіть «Сектор Газу» випускав з речитативчиками. Але потім Баста і Центр записали пісню «Місто». Так, присвячую пісню цьому місту. Пісня цьому городу. І пішло, і поїхало. І пішло-поїхало. У нас це підхопив на більш комерційній хвилі «Потап» і зробив із цього просто імперію. А далі потроху почали з'являтися інші. Саня Ярмак, потім він зробив «Стольний град». І згодом ми відміну відпрацювали тур по всій Україні. По всій Україні. Все у мене починалось. У мене все починалося ще з дитинства. Діду мене дуже любить. Мій дідусь дуже любить англійську культуру, і він мене виховував не на попсі, не на піснях Алли Пугачової, а на таких англійських групах, як Beatles, Deep Purple. А ще з дитинства слухав старий рок. І так получилось, що в мої руки... І так сталося, що в мої руки потрапив мобільний. В дитинстві, у 6 класі чи в 5, ну знаєте, як це раніше було? Раніше було... передавали по блютусам, по всяким. Передавали по блютусу музику, і у мого друга було дуже-дуже багато записів 50 Cent, Тупака Шакура. Я постійно слухав їх. Постійно слухав їх. З дитинства писав різні стихи. Ще з дитинства писав різні вірші. Начебто виходило, непогано було. Підкинув велику бібліотеку. Потім мені друг підкинув велику бібліотеку інструменталу, і я почав пробувати читати свої вірші під музику, і почало виходити. І вроді почав получатися, потім я почав. Трохи згодом я почав записуватися. Записувався у великого Віктора на Catch Production. Потім почав викладати їх у соцмережу. Таким чином я знайшов своїх однодумців, які й досі зі мною. Своїх єдиномишленників, які по сей день зі мною. Привіт, двори, привіт, вулиці, вузи. Я із дири для мажора, я лузер. Ведь мої мислі не вводять ленд-крузер. Коли я був ще у школі, я почав трохи замислюватися над тим, що відбувається за вікном, про те, що мене турбує. Тоді я почав писати. Захоплювався репом, який у той час слухав. Це Каста, Південь, Олівець. І все пішло, поїхало. Та коли почав трохи аналізувати те, що відбувається, захотілося виплеснути це. Я почав писати. Ну, мене качав ще реп. Потім записав пісню. Вдома написав. Дав послухати друзям у школі, і вона розійшлась по всій школі. Потім пішов в університет, активно брав участь у КВК, часто їздили виступати. Поїхав на «Україна має талант». Спочатку був «Х-фактор», а потім вляпався вже по повній. Я не задумувався над тим, що так пов'яжу своє життя з поезією, з літературою, з буквами. Але у мене так сталося. У мене багато улюблених поетів. Я люблю поезію 20-го століття. Ну, не тільки поезія 20-го століття. Мені ще подобаються і шістдесятники. Моя улюблена поетеса Маріна Цвітаєва. Та є ще інші митці, які відіграли дуже велику роль в моїй творчості. Це Ігор Сєвєрянин, Володимир Маяковський. Я взагалі вважаю, якби Володимир Маяковський знав, що можна вірші писати на біт, він би був репером. Причому він би був батл-репером. Це однозначно. Із кожної стипендії я купував собі книгу. Мої пацани досі, у мене є друг Дімон Страшко, він досі мене не розуміє, як я міг стіпуху скидати на книгу. Дуже давно, ще на початку 2000-х, я навіть не пам'ятаю, чому я почав це робити, але я спробував. Напевно, це найпростіше, ти не обов'язково повинен вміти співати, ти повинен просто гарно розповідати віршики. Я так і почав. Хоча з 1 до 3 класу я був солістом у хорі, і мені мама розповідала, що мені навіть мелодії награвали, я солістом був. Ми приходили в музичну школу, викладачка мені награвала якусь мелодію, і я їй говорив «до», «сі», «ля», але я цього не пам'ятаю. Мама каже, що я не пішов музичну школу, тому що у нас просто не було грошей, щоб купити піаніно. Можливо, я став би співаком і не був би репером. Тому тепер кажу, спасибі, що у мене не було грошей на піаніно. Ось, відверто кажучи, насправді, я б нічого в своєму житті не змінював, що стосується музики. Тому що, якби не музика, я б зараз жив, можливо, ну трохи багатше, але абсолютно не цікаво. І навіть не факт, що був би багатшим. Музика зробила моє життя таким, про яке я мріяв. Енді. Я познайомився з ним, і ми досі співпрацюємо пліч-о-пліч, робимо музику. Потім доля звела нас із такою цікавою людиною, як Моно. Я вважаю, що він просто геніальний бітмейкер, артист, репер, співак, музикант. Артист, репер і поет, музикант.
Вот, і ми вот так от втроєм рішили. Ми ось так утрьох і вирішили створити студію, вирішили зробити лейбл і організувати таку групу, тріо із нас трьох. Поки що вона має робочу назву «Квінте». Скоро будемо випускати альбом. Альбом буде повністю концептуальний. Плануємо витримати в одному стилі. Це буде розповідь від початку до кінця. Кожен трек, звичайно, буде звучати окремою історією. Але якщо слухати від початку і до кінця, то стане зрозуміло, що це буде ціла історія. Слухати від початку до кінця, то буде зрозуміло, що це буде історія. Таланту собі потрібно постійно шукати, навіть якщо ти переконаний, що він у тебе є. Але це не про мене, адже я дуже самокритичний. Я слухаю пісні, які записував минулого року, і думаю, боже, як я міг це записати. Але я впевнений, через рік послухаю сьогоднішні записи і знову подумаю, як я міг це зробити. Я ж зараз роблю набагато краще. Пишу тексти сам. Порой тексти пишу сам. Інколи просто надихає музика, яка нагадує про якісь пережиті моменти. А інколи навіть і не помічаєш, як сам текст просто виплескується на папір. Ти потім вже вибираєш музику, яка підтримує твій настрій. Натхнення беру із життя. Вдохновення береться з життя. Я сідаю писати вночі і аж до ранку. Сідаю, провалююся. Хоп, і вже ранок. Взагалі, я вважаю, що потрібно сідати писати щодня. Я вночі завжди пишу, коли син засинає, дружина, і пішло-поїхало. Нічим не український реп абсолютно нічим не відрізняється від американського, від російського, від французького. Це такий же реп, просто артисти різні, так? У когось він такий, а у когось інший. Якщо реп звучить українською, то він відрізняється, скажімо, від німецького і від російського. У нас мова співуча. Але так, в принципі, ніде правди, діти. Більшість українських, і російських, і навіть французьких. У мене ось мій офіційний діджей, він сам із Тунісу. Вже 11 років живе в Україні. Він дуже любить французький реп. Він знає французьку мову, навіть трошки мене вчить. Я раптом помітив, що французький реп теж копіюють з американського. Те, що в Америці популярно. Хоч як не крутий, а все-таки американці задають моду. Тому французький дуже схожий, український схожий, російський схожий. Але, звичайно, є окремо такі таланти, які роблять щось взагалі своє, яке не схоже на інші. По поводу стилю. У мене, звісно, є свій собственний стиль, но тут що такой... стосується стилю, у мене, звичайно, є свій власний стиль. Але тут постає таке питання: що таке стиль? Це поєднання інших різних стилів, на яких ти зростав. Якщо чесно кажучи, я думаю, що кожен артист протягом своєї творчості іде до свого стилю. Він змінюється, змінюємось ми. Більше звертаємо увагу на ту чи іншу річ, взагалі інше явище в музиці, в літературі. Ось так і я, як пластилін, сам ліплюся і ще не знаю, чи повністю я зліпив себе чи ні. Я думаю, якщо вмикають і слухають мою пісню, мене одразу впізнають ті, хто слухає реп. Тому що я такий неспокійний репер. Ритм не монотонний, навіть не хочеться спати. У мене якраз мета – розбудити публіку. Не хочеться спати. У мене ціль якраз розбудити. Я нікому нічого не навчаю у своїх піснях. Я вже давно перестав вчити. У своїх піснях я розказую про свої відчуття. І на це є різний привід. Про любов, про те, що немає грошей, про те, коли вони є, про те, коли я відпочиваю, про те, коли мені сумно, про те, коли мені весело, про те, коли я раптом вирішив, що я хочу летіти в космос. Я просто передаю ті емоції, якщо хтось ловить цей настрій. Він слухає зі мною пісні, тусує на концертах, стрибає або сумує, інколи навіть плаче. По-різному буває. У мене... Зріла така ідея, очень у мене назрівала така дуже цікава ідея. Дуже давно хотів створити свою реп-школу. І це нарешті сталося. Мене підтримали в школі в Полтаві, в 17-й гімназії. Існує таких два питання: чи можливо навчитись читати реп або навчити цьому? Я думаю, так. Тому що я на власному прикладі бачу, коли діти приходили до мене, і не обов'язково, що вони стануть реперами, але мати свою точку зору, відстоювати її, бути впевненим на сцені, формулювати пропозиції, читати, розвиватися. Формулювати свої пропозиції, читати, розвиватися. Якщо в Україні реп-школи, я знаю. Чи є в Україні реп-школи? Я знаю про те, що така школа існує. Знаю про одну. Це реп-школа Артема Лоїка, який там вчить дітей римувати, і він дійсно вчить їх римам, як правильно робити реп. Але чи потрібно це? А от щодо батлів, я вам чесно скажу, я не батловий тип. Я знаю, їх у світі є просто величезна кількість. Деякі на вулицях, деякі в приміщеннях, деякі це фрістайли, деякі це заготовки. Це дуже популярна тема, яка набирає і набирає обертів. Це дуже популярна тема, яка набирає і набирає обороти. Я брав участь у батлах. Є такий у нас в Україні Pitbull Battle. В першому сезоні, в другому, у третьому брав участь. Доходив до фіналів, до півфіналів, але призів не брав. Полуфіналів, но не брав. Взагалі, ізначально, це King of the Dot, це батл.
Взагалі-то спочатку це Battle King of the Dot, та він був створений не на наших землях. Але ось Rap Sox Battle – це наша відповідь з України, і я дуже радий. У нас і раніше було слово «Харків». Я знаю, щось організовували, але цей масштабний прямо таки батл. Для мене взагалі батл – це битва, після якої отримуєш неймовірний стрес, емоції. Це якийсь не зовсім дружній поєдинок. У мене було 3 таких батла, і кожен батл надзвичайний. И каждый батл был у меня вот из ряда вон выходящий. В Украине на самом деле все только начинается. В Украине насправді все тільки починається. Починають з'являтися таланти, і у нас їх дуже багато. А з такою, скажімо так, дуже непростою ситуацією в Україні, особливо фінансовою, з цим курсом дуже складно. Потрібно багато працювати, щоб у тебе були гроші, щоб просто жити. І при цьому ще робити музику, ще знімати кліпи. Але ми не здаємося. Ніхто не здається. Пацани працюють, і я впевнений, що все буде тільки на вищому рівні. Я ось, наприклад, уже почав англійською писати пісні. І дуже хочеться до нашої діаспори з'їздити, покачати. Але щоб ще хтось, крім них, про мене дізнався. Ось так. Щоб мені хтось або мені узнав. Ось так.